чергове завалений дуже важливий законопроект, який би допоміг нам посилити обороноздатність і відновити справедливість. Мені дуже шкода, що в нашому залі знаходяться народні депутати, які меркантильні інтереси окремих фізичних осіб на кшталт Януковича і його оточення ставлять вище, ніж інтереси громадян України в цілому і нашої держави. Цей законопроект абсолютно є вже зрозумілим і його доповідав міністр юстиції. Всі неузгодження, які були, давно усунені. І ми вбачаємо тут лише або особисту зацікавленість, або робота на інші якісь інтереси, окрім українських. Тому питайте у тих народних депутатів, які не голосують, хай вони пояснюють свою позицію, чому вони не хочуть повернути вкрадені з бюджету кошти, які в них з цього приводу думки, і хай вони пояснюють не тільки своїм виборцям, а й всім громадянам України. Це є надзвичайно важливо. Народний фронт послідовно і чітко займає позицію, що спецконфіскація повинна відбутися. І, як бачите, кожного разу, коли ми вносимо в зал, ми шукаємо компромісу і пропонуємо всім розумним народним депутатам долучитися, і всі, хто хотів, могли внести свої необхідні правки до законопроекту. На жаль, такого не відбувається.